Доброго ранку, бажаємо усім глядачам. Команда Поділля Центр» вже готова поділитися з вами найсвіжішою інформацією на цю годину. У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Причину масової загибелі риби у ставку Базалії Теофіпольського району встановлюють екологи. Нагадаю, наприкінці минулого тижня тамтешні рибалки виявили у водоймі сотні мертвих рибин. В ході перевірки та обстеження водойм. Відібрано проби поверхневих вод, а також проби зворотних вод, які скидаються підприємством у водні об'єкти. На даний час дані проби води перебувають на дослідженні. У Теофіпольському районі сьогодні працює наша знімальна група. Детальніше про це дивіться у наступних інформаційних випусках. Хмельницький зоокуточок, який працював у мікрорайоні Дубове, змінив адресу, назву і розширив площі. Про це повідомив власник звіринця Сергій Пальохін. Левів, ведмедів, лисиць та вовчення перевезли на вулицю Степанкова, 3 дріб. 1. Нині там будується реабілітаційний центр для диких тварин. Всього в мене десь разом з врачами десь приблизно около 60 тварин різних. Зараз сюди вже на нове місце ми перевезли. Ну, можна сказати, десь тварин 30 вже. Ті, що можуть вже прибувати в таких умовах природних на дворі, то вони тут проживають. Є тварини, які не можуть прибувати на холоді. Вони знаходяться в мене вдома. Чи е, частина і частина моїх друзів детальніше про це розкаже моя колега Наталія Сідова у наступних випусках новин. Світловий флешмоб Зловий зв'язок із землею відбудеться цієї суботи у Хмельницькому. Організатори пропонують усім охочим долучитися до природоохоронного руху та принести з собою ліхтарик чи мобільний телефон. Акцію на підтримку кампанії Година землі проведуть на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о 19-й годині. Також цього дня хмельничан закликають вимкнути світло на одну годину. Перший міський конкурс юних піаністів відбудеться у Хмельницькому. Його засновник місцева дитяча музична школа номер 1 імені Миколи Мозгового. Стартує захід 29 березня. Його учасники виступатимуть у трьох номінаціях: сольне виконання, фортепіанний ансамбль і соліст з оркестром перший міський конкурс юних піаністів, який собі містить три категорії. Учасники наші будуть приймати участь віком з 7 до 9 років, з 10 до 12, з 13 і старше років. Всі дітки є учнями наших мистецьких шкіл. Всього налічуватиме конкурс 33 учасника в сольній номінації. І ще в нас є дві номінації: це ансамблеве виконання і номінація сольне виконання, тобто фортепіан у супроводі оркестру, де партію оркестру виконуватиме викладач на другому фортепіано. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин. Дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І слідкуйте за інформаційними випусками. Побачимось.